Зазвичай ми виступаємо достойно. Завжди ми знаходимося в десятки кращих команд України. Проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється. І то не в рік, а в рік по два рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні такі, проводимо змагання серед дівчат. От. На даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міста обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка.